6 вересня сьогодні наші народні депутати зберуться в лавах парламенту і розпочнуть чергову сесію. Майже 2 місяці вони відпочивали, вже повернулися до роботи, а хтось ще продовжує відпочивати. Я, Юлія Гончар, вас вітаю. Говоримо про головні проблеми та питання, що стосуються кожного з українців. До нашої студії завітала гостя, політичний експерт Катерина Коваль. Катю, я вас вітаю. Вітаю, Юлія. В нашій країні так вже повелося, що постійно щось відбувається, але ми розпочинаємо новий законопроект, ми його дуже довго розглядаємо, потім знаходимо якісь там несумісництво, ще щось, і його відкладають, і відкладають. Я хочу з вами поговорити стосовно е-декларування, яка буде його подальша доля. Дякую за запитання, Юлія. Я все-таки сподіваюся, як і всі, думаю, громадяни України сподіваються, що нарешті ця система буде працювати ефективно. Тому що з 2 чи 1 вересня вона почала працювати офіційно, але ще не з'явились усі декларації, потім декларації з'явилися, але з'явились проблеми також з реєстрацією нових декларацій. Чи якась проблема з сервером, чи проблема з поштою, і тому це все уповільнювало процес щодо декларації. Я думаю, що взагалі запуск електронного декларування – це вже стало таким досить наболівим питанням для нашого суспільства. Це пов'язано з тим, що цей процес тривав досить довга підготовка, баталія, а потім запуск, перезапуск, чи сходяться карти, чи не сходяться карти. І все ж таки це пов'язано з тим, що від запуску ефективного запуску електронного декларування пов'язано з безвізовим режимом для України і, звичайно, з наступним траншем від ЄС. І з підтримкою нас світовими партнерами, звичайно. Ну так, бачите, ви кажете, що довго йшла ця підготовка і то щось заважало. Чому у нас так все відбувається? Ну, якщо ми справді поглянемо, якщо ми піднімаємо якесь питання, воно все йде дуже довго розглядається. Розглядається, тому що якісь ми можемо побачити чинники, які заважають це зробити. Чому так з усім? Такі чинники в нас, звичайно, є, тому що якщо ми говоримо про державні органи є дуже багато жартів щодо того, що вони затягують якісь рішення на місяці, і дуже велика проблема з бюрократією. І ще наразі не запроваджена якась система чи якийсь механізм, який зміг би побороти цю бюрократію. Але щодо системи електронного декларування, я можу сказати, що це затягування було навмисним. І ми бачимо кілька розслідувань, які є в інтернеті, журналістських. Це пов'язано також з тим, що державний орган, який Держспецзв'язок, він не є підпорядкований сам собі. Звичайно, він підпорядковується Кабміну, а потім президенту України. Тому якщо б якийсь державний орган щось робив сам від себе, це затягування, то в нас б в Україні був би хаос. Тому, звичайно, це все контролювалося, це все було штучно створено. Наприклад, щодо не запуску атестації та сертифікації системи, спочатку проголосили про те, що це буде, а потім вже через кілька годин було надруковано та показано цей документ. Це говорить про те, що дії влади були не узгоджені, тобто якщо б одразу знали, що робити, документ би підготував, бо це логічно, так? Так. Тому ми бачимо те, що це була і неузгодженість дії влади, і навмисне затягування. Ну так, і якби у нас була інша влада, то було б, мабуть, все зовсім по-іншому. Але... А ви знаєте, хто знає? Тому що яку владу не візьми, не можна сказати, що громадянам якась влада подобалась найбільше. Тому що, в принципі, від початку незалежності України кожен громадянин скаже, чи про президента України, чи про Кабмін, чи щодо народних депутатів, що вони не задовільняють його повністю. Тому, хто знає, є до чого йти. Зараз ми на складному історичному шляху, і також варто враховувати, що ці люди, які зараз займають місця і у Кабміні, наш президент України, вони зіштовхнулись з викликом, і вони повинні все-таки провести Україну через цей новий шлях. Справді, вони повинні, тому що суспільство і так обурене повністю, і воно вже не буде приймати усілякі штучні, як ви кажете, рецидиви. От, і якщо проаналізувати з незалежності України, за усі роки кожен наступний президент, також соціологічне опитування, показує, що кожен наступний президент суспільство повністю не влаштовує. Зараз ми вже до такої кризової точки підійшли, що і Кабмін, і президент, вони справді, і наш прем'єр, пан Гройсман, вони справді мають щось робити. Тому що вже не буде такого, що просто сидіти і замилювати очі людям. Зі мною погоджуєтесь? Так, звичайно, я з вами повністю згодна, тому що зараз
наразі настав той час реформ, наразі той шлях, яким потрібно пройти, і ті проблеми, які потрібно вирішити саме зараз. Наприклад, саме зараз у вересні буде перший проєкт державного бюджету, і його потрібно зробити дуже ефективно, щоб його знову не приймати у ніч, як це було. Тому що ми бачили, що під час історії України і вночі його приймали, і навіть через кілька місяців майже улітку його приймали. Тому, в принципі, потрібно зробити так, щоб він був дуже ефективним, щоб також там були враховані, скажімо так, інтереси чи бюджети нових створених структур, таких як НАЗК, таких як НАБУ, тому що функціонування цих структур наразі і дуже важливе як для нового історичного шляху, так і для світового партнерства з Україною. До речі, до асоціації з ЄС дуже важливо, бо це є вимога. Так, і стосовно говорили електронного декларування, також торкнулися питання безвізового режиму. Наскільки цей безвізовий режим необхіден Україні? Я думаю, що безвізовий режим він наразі дуже необхіден Україні. Який меседж шириться соціальними мережами, чому електронне декларування не запускається для високопосадовців, а від цього страждають прості громадяни, тому що відомо, що високопосадовці, вони наразі не мають великих проблем для того, щоб поїхати за кордон, щоб поїхати з ЄС. Тому що у багатьох з них є або службовий паспорт, або дипломатичний паспорт, або якісь інші фактори, які їм допомагають туди без перешкод поїхати. А прості громадяни, вони мають право як і на розвиток, можливо, і на навчання, і на роботу, тому що так, звичайно, хочеться, щоб всі наші таланти вони залишалися в Україні. Але це вибір кожної людини, і все ж таки це розвиток. Ми не закрита країна. Я думаю, що ми все-таки повинні мати дуже успішну інтеграцію з ЄС. Ну так, і більшість експертів стверджує, що громадяни думають, що безвізовий режим ми спокійно зможемо їздити. І ми розуміємо, що це не так. Залишаться ті ж самі документи, можливо, ще й більше просто прибавиться. Але якщо зараз враховувати те, яка ціна за долар, за євро, і взяти середню заробітну платню пересічного громадянина, то ми можемо побачити, що не може собі проста людина взяти і поїхати до Європи. Так, звичайно, це дуже також важливе питання, тому що багато громадян каже, так, простими словами, навіщо нам безвізовий режим, навіщо нам ця євроінтеграція, якщо наша зарплатня і наш дохід не дозволяє нам поїхати до ЄС. Навіщо це все? Тому що це все для інших людей. Але все ж таки є дуже багато людей, які працюють над своїм власним розвитком та працюють для того, щоб якось накопичувати. Можливо, навіть роками, щоб мати якусь можливість хоча б раз за кілька років поїхати до ЄС. Тому що це не тільки ЄС, не гучне слово, і те, що в нас зараз стало чи жартом, чи байкою, чи чимось таким. Це, звичайно, розвиток. Побачити іншу країну, відвідати ті ж музеї, якась поїздка – це завжди розвиток. Але це ненормально, коли людина буде просто сидіти і роками накопичувати ці кошти, щоб поїхати хоча б один раз за все своє життя. Це не є нормально. І це не проблематика суспільства, це проблема. Зі мною можуть не погодитися наші громадяни, тому що дуже багато є такі дискусії після програми «Майдан ТБ», стають, що не влада винна в тому, що немає роботи, тому що робочі місця, вони є, ви, будь ласка, люди шукайте. Але насправді не так, тому що ми можемо побачити, що робочі місця забираються у людей, тому що йдуть певні якісь там закони, певні знову щось взяли пункти, прописали, і людина з самою маленькою заробітною платнею, вона взагалі втрачає цю роботу. Чому не робити, не створювати ці робочі місця і, так як ми кажемо, захочувати людину просто залишатися в Україні, а не покидати її? Так, я також налагоджена на те, щоб все-таки українці та новиті професіонали, вони завжди залишалися в Україні. Тому що наразі і враховуючи наш новий історичний шлях, ми дуже їх потребуємо. І, звичайно, це завжди залежить від держави щодо створення нових робочих місць і щодо того, щоб підвищити цей соціальний рівень. Тому що це ненормально, коли в нас пенсія складає 50 доларів, а за 50 доларів ми нікуди не поїдемо. Тому що знос у посольстві коштує 30 євро. Тобто людина не зможе купити собі ні квитки, нічого, вона зможе лише заплатити, щоб отримати цей папірець. Звичайно, це залежить від держави, щоб наразі були програми створення ще для молодих спеціалістів. Та, в принципі, дуже такі дієві механізми, щоб професіоналам, які вже з дуже великим стажем, наприклад, з
можна сказати, зараз рідкими професіями, які є технічними, щоб все-таки ці люди могли влаштуватись. Це пов'язано з тим, що багато заводів, які у нас були, вони не працюють. І тобто залишилось багато людей професійних, але вони не можуть працевлаштуватися. І йдуть хто як, а освіта в них технічна. Але все ж таки це дуже пов'язано з євроінтеграцією. І, на жаль, на цьому не наголошується. По крайній мірі, я не чула, щоб наголошувала, що ЄС – це не лише безвізовий режим. Тому що, як ми вже сказали, багато людей не зможуть поїхати. ЄС – це також і нові робочі місця. Тому що до нас зможуть прийти нові інвестори, які зможуть тут зробити свої заводи, свої інші підприємства, де зможуть працювати наші люди. Як і молоді спеціалісти, які наразі отримують освіту, наприклад, у політехнічних інститутах та все інших, які зараз не є дуже популярними, але все ж таки люди закінчують їх. І також для професіоналів, які працювали на цих заводах та підприємствах, які зараз не працюють, і щоб вони були там працевлаштовані. І на дуже хорошу заробітну плату за європейськими стандартами. Угу. Тож, я думаю, потрібно на цьому наголошувати, що люди до вас прийдуть, інвестори, і у вас будуть робочі місця. Але для цього нам потрібна державна політика, вона має бути антикорупційна, і вона має бути дієва і ефективна антикорупційна політика. І, звичайно, повинні бути проведені інші реформи. Для того, щоб прийшли інвестори, у нас має нормально працювати малий та середній бізнес. Але ми бачимо, як наші можновладці повністю знищують малий та середній бізнес. І багато бізнесменів говорять стосовно того, що іноземні партнери, вони б з радістю вкладали ці гроші, але вони не бачать подальшого розвитку. Так, звичайно. Звичайно, у нас зараз ситуація з малим і середнім бізнесом, вона є дуже складною. І це пов'язано з тим, що малий і середній бізнес, вибачте, давлять податками. Ми знаємо, що у нас був податковий майдан, бо це дуже важливо. Коли людина повинна платити за звіт дуже велику суму і також повинна віддавати дуже значну частину від свого прибутку. Це дуже важливо. Але інше питання ще є в зарегульованості нашої держави. Зараз проводиться активна політика щодо зняття регуляторних бар'єрів, але її потрібно нарощувати темпи в ній, тому що це інколи це перетворюється на жах. Я знаю таку історію людини, яка приїхала з Франції, хотіла відкрити тут бізнес. І 5 місяців вона не могла отримати дозвіл. Тому казала, чи немає того паперу, а потім немає іншого паперу. І людина ходила 5 місяців, а потім з'ясувалося, що хотіла просто, щоб ця людина принесла гроші. А він каже, це мій знайомий, він каже, я громадянин Франції, в нас так не заведено, в нас так не прийнято, то я не буду підтримувати корупцію у світі, то я не буду платити. І він реально, він поїхав з України до Болгарії і сказав, що там дуже гарні умови. І, до речі, дуже важливо, щоб більшість людей знає англійську мову. І він сказав, що так, тепер я більше до України не повернуся. В Україні все зарегульовано, і в мене майже вимагали гроші прямим текстом. Тож це велика проблема. Як до нас прийдуть якісь інвестори, коли перша ситуація, з них вимагають гроші, з них вимагають хабар. А з іншого, щоб для того, щоб зареєструвати свій бізнес і все інше, що потрібно для нього. Потрібно пройти кілька місяців, і це буде кілька кіл аду, 8 кіл аду. Тому я думаю, що це дуже неприйнятно. Потрібно створити механізми, а потім вже казати, що ми залучимо інвесторів. Так, і ми то також можемо сказати стосовно траншів від МВФ, які ми отримуємо. Чи не стомиться від нас Європа, Америка постійно надавати ці транші, тому що ми отримаємо гроші, а нам прийдеться їх повертати рано чи пізно, і ми бачимо, що з чого їх повертати. Так, звичайно. Ми повинні отримати зараз ці транші, тому що в нас реально, банально не вистачає грошей. Але для того, щоб отримувати їх ефективно, ми маємо за них звітувати, тому що це дуже просто. От коли людина отримує гроші від іншої, вона повинна звітувати, на що і коли вона їх віддасть. Тому, в принципі, ми повинні зараз всі ці вимоги виконати, щоб ми звітували від ЄС і щоб була ефективна взаємодія щодо цих траншів. І, звичайно, ми повинні створювати і робочі місця, і ефективно виправляти нашу економічну ситуацію, запроваджувати дієву, ефективну економічну політику для того, щоб у нас реально була змога ці гроші потім віддати. Тому що всі ці кредити можна взяти, а потім у нас нічим буде
віддавати. Як кажуть люди похилого віку, що потім Україну прийдеться роздати по шматкам, тому що в нас не буде грошей, щоб віддати. Подарувати, просто подарувати, як на прикладі Греції ми можемо побачити, як самі греки просто посміхалися, де не буде в нас дефолту, ми візьмемо та якісь там інші заводики і подаруємо. У нас такі відбувається також, заводи не працюють, чому вони не працюють? Вони просто роздаровуються іншим там країнам, ми можемо про це навіть не знати, але воно так і відбувається, правильно? Так, але все ж таки в Греції трошки інша ситуація, тому що Греція була з ЄС. І як я чула експертні оцінки, що в принципі Греція могла б не приймати ті 10 мільярдів від ЄС, вона б могла вийти з ЄС і не вішати на себе те все, і ситуація була б в них краще. А в нас ситуація ще гірша, тому ми і не в ЄС, і в нас і немає грошей. Тому в нас є єдиний вибір. Побороти повністю я не знаю, але все ж таки працювати над боротьбою з корупцією і впровадженням дієвої економічної політики. Чи в нас банально наповнювалась казна? Так, ви правильно говорите. Більшість експертів, котрі приходять, говорять, треба те-то, те-то, те-то. Ми це все розуміємо, але як це все зробити? Навіть ви говорите, як це зробити, але чому оця бездіяльність влади все ж таки вона продовжує відбуватися? Тому що перша причина, як я вже казала, це і корупція, це і бюрократія, і ще одна причина то, що немає в нас такої кількості наразі професійних кадрів. Можливо, вони є, але в принципі немає такого механізму, щоб їм дали змогу прийти і зробити ці реформи. Тому що, як завжди, ми беремо на роботу кого, коли ми засновуємося на власний бізнес. Своїх друзів, своїх знайомих знайомих, тому що є рекомендації, це не секрет. Так, я голова громадської організації, і я її засновувала разом з своїми однодумцями. Я не шукала людей в інтернеті, тому що в мене були люди, моя власна команда. Так само є і завжди, так само є і в державі. Є команда і люди, яких просувають. Але в нас ще є інші професіонали, і я дуже рада, тому що в нас починаються вже відкриті конкурси, але наразі цей механізм не дуже налагоджений. І з тим, як механізм цей буде налагоджуватись, і ці професійні кадри будуть приходити, експерти, то, в принципі, ми маємо шанс на те, щоб це все зробити дієво. Ну, і дуже багато також студентів, котрі закінчують вузи, вони обурюються стосовно того, вони хочуть влаштуватися десь на роботу і пишуть, необхідний стаж від 2 років. Де ж їм взяти цей стаж від 2 років, якщо вони тільки лише закінчили вуз? Це, звичайно, це дуже велика проблема наразі. Я думаю, що потрібно влаштовувати і запроваджувати, створювати, тобто і запроваджувати програми для працевлаштування студентів. Тому що ми знаємо, що наразі є дуже багато талановитих студентів, які є і членами Малої академії наук ще зі школи, і потім вони беруть участь і у наукових зібраннях, і мають навіть свої праці. Але потім вони виходять на ринок праці, їм кажуть, вибач, ти ще нічого не маєш, бо тому що забудь про все, що ти вчив у ВНЗ, іди працюй. І тоді перед студентом постає вибір, чи йому працювати, коли він ще вчиться, чи переходити на екстерн. Це вже залежить від можливостей людини, чи може вона так і морально, і ментально, скажімо так, це все прийняти. Але який вибір? Вибір наразі такий. І, звичайно, доводиться чекати, коли все ж таки буде щось запроваджено для студентів. Угу. Або ж просто, як є обмін студентами, студенти їдуть до іншої країни, і вони потім, коли стикаються з такою проблематикою стосовно роботи, вони просто не хочуть повертатися до України. Вони залишаються в іншій країні, тому що, справді, говорять, що там, як людину, як особистість, більше цінують, ніж в власній країні. Звичайно, це також дуже велика проблема. Знову ж виходячи з того, що студенти просто мають дуже мало можливостей, щоб одразу після вузу ВНЗ влаштуватись на державну службу, це архіскладно, а у приватне підприємство також. Бо кажуть, що ти вмієш робити? Я не вірю тому, що ти талановитий, що ти вмієш робити. І багато наших студентів, вони дійсно йдуть у пошуках щастя. Звичайно, якщо людина прожила якийсь час у Європі, кілька років або рік-два, навіть місяці, це неважливо, і вона побачила, який рівень життя, що людину поважає, що вона не отримує там 1300 мінімальну заробітну плату, що вона отримує трохи більше. І що, в принципі, людина з будь-якою спеціальністю може влаштуватись. І, звичайно, людині потім дуже складно. Тому нам потрібно працювати, щоб цих людей, якщо не повертати, то хоч працювати над тими, що в нас є. Угу. Для того, щоб якісь відбулися певні зміни і покращення, так, відбулося в країні, і люди відчули це, ми говоримо про корупцію, так, стосовно корупції, що її потрібно хоча б якимось чином
повністю ми її не зможемо викорінити, але хоча б почати з нею боротися. У нас було створено антикорупційне бюро. Ми давали час на те, щоб воно запрацювало. У нас був обраний голова. Зараз чи можемо ми відчути якісь певні зміни по створенні цього важливого органу, на який ми так довго чекали? Ви знаєте, соціальними мережами також я бачила такі меседжі, що Національне антикорупційне бюро взагалі не сприймається як державна структура. Вона часто сприймається як якась асоціація, як якась організація просто. Вона не сприймається на рівні з міністерством, чи Генеральною прокуратурою, чи якимось таким. Тому що цей орган є дуже новим, і було багато баталій щодо відбору спеціалістів туди, тому що був відкритий конкурс, він був на сайті, там були вимоги, багато людей казало, що вони були професійними, їхнє резюме вона туди підходила, людям не передзвонювало навіть. Вони думали, все зрозуміло, туди наберуть своїх людей і все це. Тому багато людей просто це все не сприймають, тому що вони не вірять. Вони вже настільки стомлені від того, що їх обманюють, від того, що ми знаходимося і у стані війни, і у стані боротьби, яка все триває, ми не бачимо дуже великих результатів. Звичайно, вони є. Ми йдемо маленькими кроками, вони є. Але в масштабі країни їх оцінити дуже важко. Тому що вони ще маленькі поки що. Але нам є до чого йти. Тобто нам знову потрібно чекати, що воно запрацює, бюро це? Потрібно працювати з цим бюро, звичайно, головою держави є президент України, і це є під його особистим наглядом. Тому, звичайно, ми розуміємо, що президент України, він має також і представницькі функції на світовій арені, і в нього немає дуже багато часу, щоб слідкувати за кожною державною структурою особисто, але все ж таки це знаходиться під його контролем, і потрібно працювати над ефективністю його роботи. Так, пан Порошенко не може за всім услідити, і в нього є підпорядковані люди, які за цим слідкують. І якщо це бюро поки що ми не відчули якихось певних змін, можливо, потрібно таких людей міняти? Можливо, потрібно змінювати людей. Завжди, як ми бачимо, ще з пострадянського простору, коли щось було не так у структурі, то змінювало кого? Змінювало керівника. Я не можу сказати, що потрібно змінювати керівника, але потрібно, можливо, проводити роботу з персоналом, таке, знаєте, бізнес-вираз, таке, проводити роботу з персоналом, так, щодо і мотивації, і щодо ефективності роботи. А якщо ні, то потрібно, звісно, буде змінювати команду. Влаштувати бізнес-тренінг, щоб вони зрозуміли, що треба робити. Тому що, здається, не дарма просторами інтернету гуляє, так, що не сприймають цей орган. Це смішно, це справді смішно. Таку серйозну установу ніхто не сприймає. Не тільки тому, що люди звикли до того, що їх постійно обдурюють, а й до того, що вони не бачать ніяких змін, не відчувають цього. Ми не можемо повністю звинувачувати владу в корупції, тому що потрібно також і суспільство розпочинати, правильно? Тому що ми можемо побачити, що якщо хтось іде в дитячий садок, потрібно вистояти там чергу два роки, і кожен там дає цю взятку. І люди вже так звикли, що ми краще дамо, але дитина буде влаштована. І знову в нас палка двох кінців, так? Ми не може держава забезпечити громадян усім тим, щоб лікарні могли ми безкоштовно так обстежуватися, щоб в дитячий садок дитина могла піти в школу. Загалом, куди ми не подивимося, ми постійно стикаємося з проблематикою, що постійно йде корупція і в суспільстві, і в владі. Мабуть, треба ще якийсь орган створювати, вже антикорупційне бюро не працює, можливо, антикорупційне бюро над цим. Звичайно, я думаю, що потрібна бути якась структура, яка здійснює безпосередній нагляд за цими новими структурами. Звичайно, Генеральна прокуратура України – це орган дієвий, але він не може стежити за всім. І я думаю, що потрібна бути якась структура окрема, яка буде моніторити роботу саме оцих нових органів, як НАЗК та НАБУ. Я думаю, ще дуже відомий такий скандал з НАЗК, коли не могли переобрати двох членів НАЗК, і президент України просто закликав НАЗК, давайте переоберемо двох членів, тому що президент має летіти до Брюсселя. Це дуже показово, звісно, тому що, в принципі, цей орган повинен працювати, тому що туди повинні були прийти люди, які є ідейними, які хочуть щось зробити для країни, але їх потрібно закликати, давайте дооберемо, щоб він працював.
І потрібно подумати, як ми в цей час виглядаємо на міжнародній арені. Тому потрібно працювати з цими органами, якийсь орган, щоб він моніторив їх роботу з нуля до самого верху. Угу. Також деякі розділилися, правда, думки стосовно того, щоб перезавантаження влади відбулося, мають постійно проходити вибори. І тоді ми прийдемо до того, що все ж таки прийде нова влада, молодь прийде, які будуть змінювати Україну, і економічна ситуація стабільною стане. Яка ваша думка стосовно виборів? Чи потрібно постійно їх проводити? Щодо постійно, я не впевнена, що постійно саме їх потрібно проводити. Їх потрібно проводити позачергові вибори, коли в цьому є необхідність. Наразі в цьому є необхідність. Тому що зараз ми подивимося, що буде у новому політичному сезоні, чи будуть прийняті важливі реформи, чи будуть вони запроваджені, і чи потім будуть вони ефективно діяти. Ми подивимося, чи взагалі втримається ця коаліція, тому що де-факт, чи вона втримається, вона зараз дуже хитка. І, до речі, зараз є кілька нових партій та нових рухів, які представлять свою програму. І, звичайно, ці програми та ці рухи організовані для того, щоб іти на наступні позачергові парламентські перевибори. Я думаю, що це добре, тому що це буде оновлення. У деякі нові рухи та нові партії я дійсно вірю, тому що вони збирають нових людей, ідейну молодь, яка щось зможе запроваджити, професійних людей. Ми, звичайно, кажемо завжди так люди кажуть меседжі у Фейсбуці, що парламент – це збіговисько хабарників. Але, звичайно, ніякий парламент ще не був хороший для наших людей, бо це така наша ментальність. Але я дійсно вірю, що оновлений парламент буде подобатись людям трошки більше. І тому, я думаю, коли вибори необхідні, то їх потрібно проводити. Угу. Чого нам зараз варто очікувати від політичної роботи наших нардепів? Я думаю, що потрібно очікувати дуже великих баталій. Як щодо того ж закону про електронне декларування, в яке хочуть внести зміни, і ми подивимося, щодо чого вони будуть стосуватись. Вони будуть щодо покращення чи погіршення. Погіршення – це якщо, наприклад, буде звужуватись коло об'єктів, які потрібно буде задекларовувати. Це мінус. Звичайно, про це коротше це не буде робити, але, в принципі, ми маємо бути готові. Може бути все, що завгодно. А інше щодо покращення – це захисту персональних даних, які будуть у цих деклараціях. З цим я, в принципі, згодна. Далі ми подивимось наразі, які будуть баталії з новими партіями і яка буде реакція і суспільства, і реакція цього парламенту. Тому що, звичайно, у цих новостворених партіях є члени вже діючого парламенту. Тож ми подивимось, що буде з коаліцією, як вона буде хитатись чи не хитатись, чи може поширюватися, може буде диво. Чи, в принципі... Так, диво. Це ви правильно кажете, диво. Чи, в принципі, що буде з цими новими партіями та з цими новими рухами в Україні. Тому цей сезон буде гарячий. І ми подивимось, що буде з бюджетом, як його будуть приймати. Чи ще з вересня починати, чи вже в кінці грудня. Так, потрібно якось вже зараз, тому що вони в будь-якому випадку вони дотягнуть до грудня. І 31-го будуть сидіти в ніч, будуть щось там писати, прописувати, приймати. І в кінцевому результаті ми побачимо те, що людей, не те, що людей не буде влаштовувати, а буде все так зроблено, що проти людей. Можливо, і такий сценарій, але все ж таки хочеться вірити в краще. Те, що почнуть з ним працювати з вересня, тому що деякі депутати вже заявляли про це. Але все ж таки поки що не віриться, що з вересня він буде напрацьовуватись. Може, окремими депутатами будуть вноситися якісь пропозиції. Але все ж таки, я думаю, що дотягнуть до грудня. Але хочеться вірити, що у грудні, якщо це буде у грудні, то це буде хоча б на початку грудня, буде якийсь сирий варіант цього бюджету. Угу. І не можемо, звичайно, не торкнутися питання стосовно комунальних платіжок, тому що, ви вже сказали, і гарячий сезон там в парламенті буде. Ми це побачимо, вони відчують, не відчують, побачимо, що чи знову буде якесь посміховисько. Про безробіття говорили з вами, так, і про маленьку заробітну плату. А от зараз будуть надходити вже платіжки, як людям платити за комунальні послуги, коли в них немає можливості фінансової такої. Це дуже-дуже важлива проблема. І ця проблема стосується як і пенсіонерів, так і молодих фахівців, так і, в принципі, працюючого основного класу. Тому що, дійсно, ці податки завеликі. І я особисто чую, як казали пенсіонери, що, в принципі, вони не зможуть втриматися від цього, тому що
це добре, якщо пенсіонери вони живуть парами, тому вони можуть скласти дві пенсії та одну, вибачте, віддати на ці всі рахунки. А якщо людина доживає свій вік сама, як вона віддасть на комунальні платіжки, якщо потрібно ще й на ліки, ще й щось їсти потрібно? Це дуже-дуже велика проблема. Тому я думаю, ми можемо очікувати зростання соціальної напруги, але хочеться вірити, що на річницю Майдана третього Майдана не відбудеться. Так, я також сподіваюся на це. Дякую, що ви завітали до нас. Дякую. Я нагадую, гостею програми була політична експерт Катерина Коваль. Залишайтеся з нами.